За останню добу в області зареєстровано 38 випадків захворювання на COVID-19. У Запоріжжі 21 новий хворий, 5 у Пологівському районі, 3 у Запорізькому. У Мелітополі, Мелітопольському та Якимівському районах по 2, по 1 в Бердянську, Вільнянському та Новомиколаївському районах. Одужала 21 людина. Летальних випадків не зареєстровано, повідомляє Запорізький обласний лабораторний центр МОЗ України. Продовжує лікувати 650 хворих, із яких 146 в стаціонарах, 504 на дому в режимі самоізоляції під наглядом лікарів. Протягом 30 серпня обстежено 555 осіб. Всі на базі Запорізького обласного лабораторного центру МОЗ України. Виявлено 38 нових випадків захворювання. Нагадуємо, що на фоні послаблення карантинних заходів єдиним заходом профілактики є дотримання маскового режиму, соціальної дистанції та гігієни рук.